Двох збирачів металобрухту, які намагалися знову розкопати сумнозвісний радіоактивний могильник під Кропивницьким, затримали поліція та спеціальна інспекція. Чоловіки з металошукачами та лопатами попалися на гарячому. Наразі поліція вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження. Нагадаємо, два місяці тому під Кропивницьким група чоловіків за допомогою спецтехніки розкопала могильник із промисловим обладнанням, опроміненим цезієм-137. Небезпечний метал захоронили наприкінці 80-х, а чіпати його не можна було щонайменше 300 років. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Заподіяння шкоди довкіллю». Триває слідство. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Тут радіація є захоронена, і ви зараз розкопували тут металобрухт. Та ми тільки приїхали. Я зрозумів вас. Назвіть себе. Та ну не знімайте.